Любомир Гузар, єпископ емерит, глава Української греко-католицької церкви в недалекому минулому. Христос воскрес, ваше блаженство. Я просто не знаю, яка радість це просто вас вітати в нашій студії, просто нема слів. Дуже дякую. Я вам дякую, що ви знайшли час. Коли мені колеги сказали, що ви прийдете, я подумав, що Другу світову війну ви зустріли молодим хлопцем, зовсім фактично дитиною. А третю світову війну ми з вами зустрічаємо вже в досить дорослому віці. Які у вас відчуття в ці дні? Бачите, що ви проживаєте? Знаєте, я пригадую війну. Я, між іншим, офіційно зареєстрований як дитина війни. Угу. Але, то тільки так кажу, але, значить, ну нема ради. Знаєте, є на світі люди, яких інакше не можна інакше думати, як тільки категоріями війни, бо інших засобів не мають. І ну, беруть щодо війни. Ми це вже пережили в минулому столітті. Був Гітлер, а ще перед ним була Перша світова війна, пізніше Друга світова війна, Гітлер своїми людьми і там інші. Так що, ну, я не кажу, що війна є конечна, але, на жаль, впродовж історії ми мали вже багато воєн, на жаль. Ну, нема ради. Ваше блаженство, мене люди на вулицях питають, за що Бог покарав Україну? Я не знаю, що їм відповісти. Ну, чому не звідси, що ж і покарав? Ми ніколи не знаємо, чому Господь Бог допускає. Бо, бачите, все, що діється, діється з Божої волі. Бог або посилає, або допускає щось. Це, я думаю, свого роду випробування радше, бо, може, ми чого потребуємо. Бачите, воно може звучати дуже дивно декому, але ми 200 років не мали своєї держави. І ми властиво відзвичайлися мати свою державу. Ми, чи наша влада, чи наша нарід цілий, ми не знаємо, властиво здається, як повестися належно у своїй незалежній державі. Значить, ми говоримо про речі, які людям з інших держав може виглядає надзвичайно дивні. Наприклад, така річ, як хтось хоче ділити Україну, щось в такому роді. Знаєте, якісь такі різні розв'язки, смішні, трагічні, але й смішні. А може треба нам такого поштовху, дуже прикрого, болючого, щоб ми зрозуміли, що ми є нарід, один нарід. Хоча живемо на великій території, розкинені, маємо багато території, маємо різні околиці, північ, схід, захід. Це ж таки дуже багато кілометрів покриває наша Україна. Але ми, чомусь нам здається, що ми повинні ділитися. Хоча деяким здається, не всім Богу дякувати. Але тепер же ж, може нам потрібно такого бича, що скажу, щоб нас переконати, що ми можемо бути із собою, і що можемо і повинні ми бути собою, але щоб бути собою, ми мусимо бути об'єднані. Одна Україна, один нарід. І може, і треба, знаєте, це Боже випробування для нас, яке нас нарешті може навчити розуму, що так скажу. То може не гарно звучить, але може і такого треба. Ваше блаженство, як може бути єдиним нарід, одна частина якого клала голови на Майдані за те, щоб ми були вільними людьми? А інша частина цього народу бігає з автоматами в східних областях України, захоплює державні будинки для того, щоб нас повернути в стан рабства.
Як вільні і раби можуть співіснувати в одній державі? Ну, власне, оце є ціла штука. Першу чого влада повинна подбати, щоб такі речі не діялися. По-друге, я думаю, люди, які бігають і шукають, там зі зброєю шукають клопотів, ну, не знати, чому вони бігають. За чиї гроші, чи за чиєю намовою, на чию користь. Чи вони, направду, потребують чого? Мені здається, що воно так дуже штучно виглядає. Не неприродно. Це не є природні відрухи. Ми вже це бачимо на примірі Криму. Знаєте, ніби то були там референдум, все так дуже гарно, але показалося, що якесь чуже військо було на території, коли було референдум. Якось трошки дивно воно звучить, правда? Так само з тими так званими сепаратистами. Для кого? Чи вони для себе працюють? Чи вони насправді вірять, що то на їх користь? Що вони хочуть? Вони не задекларували. Вони якось так, знаєте, говорять дивними словами, не знати, що вони хочуть. А може, не знаю, бачите, я не є військова людина, я не знаю, не орієнтуюся, яка наша сила, чи там внутрішніх, чи війська, чи внутрішніх тих національної гвардії. Я не знаю, але мені трошки дивно, що так легко до того допускають. Я не знаю, чи ми повинні, наша влада повинна це так легко допускати, щоб такі принагідні люди, бо то не є, на мою думку, дуже серйозна група людей, не діє з глибокого переконання, щоб вони так гуляли собі безкарно. Мені якось дивно, я говорю, як, знаєте, не військова, не обзнакомлена з цілою ситуацією людина, говорю про таке. Ну, я так кажу, мені дивно воно виглядає. Може, на це якась причина мусить бути, може, що не хочуть кровопролиття. Ну, це гарна причина, але, значить, я не вмію пояснити чого. Вона мене дивує, щиро вам кажу, хоча я не беруся судити, бо я не знаю. Однак, і кажу тільки прямо, мені то дивно виглядає, і я би дуже був вдячний, я думаю, і не тільки я, якби хтось нам офіційно пояснив, що властиво діється, чому так діється. Ну, прямо, знаєте, я говорю як громадянин, який хотів би знати. Ваше Блаженство, деякі люди ставлять драматичне питання, формулюють драматичне питання, що важливіше – зберегти ціною великої крові, можливо, єдність територіальної України, чи зберегти тих людей, які зробили свій вибір, які хочуть бути вільними людьми і жити в складі європейської спільноти? Я не цілком зрозумів ваше питання. Повторюю. Що важливіше, територіальна цілість України будь-якою ціною, зречення від своєї ідентичності, чи зберегти частину народу, яка зробила остаточно свій вибір, хоче бути вільними людьми і жити в своїй українській державі, а не під Росією? Чи це неправильно так формулювати? Я чомусь якось так, щиро вам скажу, Не цілком зрозумів це. Ну, кажуть, якщо, ваше блаженство, люди кажуть деякі, якщо Донбас хоче йти під Росію, нехай йде, нам до того діла немає. Як нам до того ставитись? Ну, чекайте, чи перш усе, дозвольте, Донбас хоче йти до Росії. 20 років тому, чи 23 роки тому, мали прекрасну нагоду. Бо було референдум.
де люди мали заявитися, куди хочуть бути. І я не був в Україні в той час, можу щиро признати, але я зрозумів, що дуже високе, 90% народу, включаючи Донбас, включаючи Крим, заявили, що вони хочуть бути в Україні. Ну, а що ж то тепер раптом сталося, що вони хочуть кудись інакше? А друга річ є, скільки того народу хоче інакше? Чи увесь Донбас? Угу. Чи якась... Хтось я чув десь недавно такого, так, здається, була досить компетентна особа, казала, що ну, максимально 20% хоче, має якийсь інтерес в тому, щоб бути в Росії. Але звідки взялася раптом та охота бути в Росії? Що для них такого дуже гарного в Росії? Нехай пояснять, нехай переконають мене і таких, як я, що справді це є для них користь, що вони щиро, без жодних зовнішніх принук бачать в тому розв'язку яких проблем. Чи тих проблем не можна інакше розв'язати? Мені здається, що є дуже багато говорення пусто. І тут, коли говориться про те, що війна перш усього, і то вже довший час, відбувається в комунікаційному просторі, що вже давно певні люди, певні, навіть наша сусідня держава, дуже інтенсивно працювала, щоб переконати, що так буде для Донбасу і для тих там областей краще. Ну, і якось ті люди чомусь повірили, хоча 20-кілька років тому, без найменшої зовнішньої принуки, голосували 90% цього населення, що хоче бути в Україні. Незалежній Україні, незалежній від Росії. Ну, що сталося? Поясніться. Нема пояснень. Ваше блаженство, що християни України перед обличчям, перед лицем можливої російської агресії на територію України, на материкову територію України, мають робити? Підставляти ліву щоку, коли б'ють по правій, чи брати зброю і захищати родину і землю? Як хтось хоче брати, чи хоче підставити право, чи ліву щоку, кожен має на це право, але мені здається, що в такому випадку, коли розходиться про загальне добро, я не тільки можу думати про себе, я можу себе офірувати, як я хочу. Не мушу боронитися, але я не маю права бути байдужим, коли когось другого нападають. Я маю право, навіть обов'язок, боронитися. Боронити других, не тільки себе, боронити других. І тому ми, як християни, маємо повне право боронити себе, коли на нас хтось нападає. Це не є нехристиянське, як комусь могло би здаватися, що кожен, хто свисне по дорозі, що ми мусимо все віддавати йому. Ні. Є на світі така річ, як правда, справедливість. Ми маємо таке саме право існувати, як має право Росія. Чим ми гірші від них, як кожна інша держава в світі, і ми це право маємо, маємо право боронити свої права, своє бажання бути незалежною, самостійною державою. Даруйте мені ще одне наївне питання, але Росія є виразно православна країна, принаймні вона про це говорить. Патріарх Московський стоїть за плечима президента Путіна, який все це зробив. І патріарх Московський жодного слова не сказав, не засудив окупацію України. Як українським греко-католикам, українським православним Київського патріархату, інших українських християнських церков і організацій ставитись до своїх братів і сестер в Христі, які є вірними патріархату Московського, Української православної церкви?
бачите, я не беруся судити нікого. Значить, тут є справа, ми, які є християнами, повинні бути добрими християнами. І повинні, я не беруся судити нікого, хоча я трошки жив. Вони, як росіяни, люблять Росію. І вони стоять за Росією, бо бачите, тут ще та ціла справа, мені здається, що в Росії дуже сильне переконання, що ми є небезпека для Росії, потенційний ворог, і що треба, так би сказати, придушити ті всякі українські самостійні фантазії. І я думаю, що тут кожен християнин, якщо це є зріла, думаюча людина, повинен поставити собі питання, де є правда? Чи справді ми є ворогом? Мусить себе запитати. Може, багато з них щиро вірять, що ми є ворог. Ну і тоді вони, розуміються, боронять свої права. Тут, на жаль, власне, оця ціла, скажімо, політика, та чи назвім це комунікаційному просторі, що то вже не від місяця, чи двох, чи чотирьох, але від кількох років є дуже постійна і послідовна програма очорнювати Україну. То сьогодні мені кажуть, я, на жаль, російської мови так дуже добре не розумію, щоб могти слідкувати, але мені кажуть, що те, що, про що говорять і як говорять про Україну засоби масової інформації російські, ну, воно абсолютно не має ніякої підстави в дійсності, що то, ну, фантазії, ну, щоб не сказати простим словом, брехня. І тому ті люди, треба їх питати, що, чи ви вірите в то, чи ви знаєте, що діється. Бо те саме також в Україні, я думаю, тут також ширили ті поняття, бо, може, наші засоби масової інформації заслабо діяли чи протидіяли тим брехням і різного роду брехням, навіть таким, які були сказані з української території, походили з уст ніби українських громадян. Ситуація, я не беруся судити, так на перший погляд я згідний, що воно не виглядає нормально, але беручи під увагу обставини, я не беруся судити по одиноких осіб, чи вони церковні, чи вони не церковні, чи вони віруючі, чи не віруючі. Вони повинні всі ми люди, особливо в такій ситуації, повинні собі поставити питання, чи я знаю правду, чи я старався пізнати правду, і чи я повірив брехню. Ваше Блаженство, святий Іван Павло ІІ вчив нас всіх не боятися. Так. Чого не повинні боятися українців в цей час? Я дозвольте, що відповім таке. В грудні 41-го, не котрого вже забули, 40-котрогось року, 41-го, може 42-го, вже не пригадую докладно, Японія напала на американську територію. Так, в 41-му. 41-й. І тоді в грудні, то було 7 грудня, якщо я не помиляюсь, тобто так в Америці повторяють ту дату, президент Рузвельт тоді говорив до парламенту, чи до Конгресу американського, чи домагаючись, щоб Америка відповіла війною, воєнною акцією. І він, між іншим, сказав таку фразу. Того, чого ми найбільше маємо боятися, це є страх.
Я думаю, що годні. Ну, найбільше треба боятись страху. Бо, як то в нас кажуть, у страха великі очі. І нас страшать різними речами. Той також один із тих засобів тої, якої сказати, тої брехні, якої так багато є у воздуші, що скажу, то є, власне, страшити людей. Страшити, щоб люди боялися, щоб прямо при помощі страху людей тероризувати і прямо робити їх нечинними, бездільними. Це ми повинні собі сказати, ну, війна є погана річ, дуже погана річ. Я пережив війну, я говорю з досвіду, особистого досвіду, що то є війна. Але, з другої сторони, маємо також боятися надмірно не можна. Значить, так боятися, щоб ми були цілковито спаралізовані, це було б, це цілком нерозумне. І тут, я думаю, нема ради, треба, якщо би, не дай Боже, але якщо би, треба було себе боронити навіть збройно, ну, треба себе боронити, нема ради. І нема що від того втікати, бо це є певні ситуації, ми як не агресори, але як ті, на кого напали, маємо право боронитись. Ваше Блаженство, ми на хвилинку перервемося, бійка почалась під Кабінетом міністрів, ми мусимо показати нашим глядачам і розказати, хто там б'ється і чому. Я перепрошую на хвилину-другу, ми перервемось, потім ще одне питання з вашої ласки. Добре. Анастасія Станко з під Кабінету міністрів. Дивимось, слухаємо. Я пізніше, мабуть, приїхав. Я цього не бачу. Дякую. Це був Дмитро Андрієвський, народний депутат від партії «Батьківщина», який дим опинився тут. Такі от дива, який приїхав в Кабінет міністрів. Ось я випив. І показують, я представників УДОШу. Там каюк ніби там. Знову всі агресивні хлопці, навіть боюся до них підходити. Чесно кажучи, це щось собак. Що ми брати, позаймо,
дивися. Ця громадськість слідкуйте за нами. Я надіюсь, що ми до щось. Блаженніший Любомир, кардинал Гузар, завітав ці пасхальні дні до студії громадського. Ваше блаженство, я знаю, що ви цими місяцями проводите біблійні читання для людей. На чому ви акцентуєте увагу людей? На чому зосереджуєтесь самі? На яких основних, можливо, найважливіших засадах, принципах, ідеях? Я б не в такий спосіб підійшов до справи, а радше я стараюся, ми то разом з отцем Петрівом проводимо, і наша ціль є читати Боже Слово. Боже Слово. Це не є книжка, це не є собі такий от текст побожний, знаєте що. Ну, хочеш, не хочеш, читай, не читай, вір, не вір. Це є Боже Слово, і це є головний наголос. І ми за порядком читаємо стих за стихом, главу за главою, стараємося, і там щось сказане є для нас сьогодні, бо це є Боже Слово, воно є вічне. То не є тільки історія того, що сталося 2000 років тому. Це є Боже Слово завжди актуальне. Актуальне також сьогодні. Факт. Я дам таких примір. Таких примірів, кілька таких, дозвольте, примірів. І слова Ісуса Христа, що Бог нас любить. Що як довго Ісус Христос є з нами, Бог є з нами, що Боже царство, то не є царство, скажімо, адміністративне чи територіальне, чи що. Боже царство, то є Божа присутність з нами у особі Ісуса Христа. Значить, це є головний, так би сказати, головна справа, яку підчеркаємо, бо вона є виразно сказана в Святому Письмі. То є Боже Слово для нас сьогодні. Тому ми завдаємо собі цей труд читати то Боже Слово, роздумувати над ним. Люди ставлять питання на підставі свого досвіду, своїх переживань. Ну, стараємося в такий спосіб зближити собі оце Боже Слово, його прийняти, ну і при Божій помочі також за ним жити. Каже, наприклад, Ісус Христос, каже, покайтеся. Що то значить покайтеся? То значить заверніть на дорозі. Вийшли, Ісус Христос каже до своїх слухачів, не в той напрям, куди треба. Заверніть, ідіть в сторону Бога. Бог з вами, Бог вам помагає, але треба йти до Нього, а не блукати Бог зна куди. Отже, чи не є це актуальне сьогодні? Що дає надію і радість українцю Любомиру Гузару? Ну, бачите, то тільки Бог дає значення остаточно. І надія в Божі, що наш народ зрозуміє, що жити треба по-божому. Всіми. Що, значить, ми не можемо собі сказати, а все одно, як ми живемо, Бог нас буде рятувати. Ні-ні. Бог ставить нас на пробу. Є різні обставини, і якщо ми поставимо Бога на першому місці, якщо ми будемо жити за Божим законом, будемо працювати, старатися, чи всі ті Божі дари, які Він нам дає, використовувати, а головно вірити, довіряти Богові, тоді ми можемо мати і
оправдану надію на Божу поміч. Знаєте, в нас є така приповідка. Каже, на Бога уповай, а рук прикладай. Знаю. Ми мусимо цілковито вірити Богові, що від нього залежить, а з другої сторони ту свободу, яку Господь Бог нам дає, використовувати максимально на добро. І так тоді ми можемо мати надію. Трудно мати надію, якщо б ми заложили руки, сиділи і нічого не робили, і тільки думали, чекали, коли щось станеться. Господь Бог дав нам розум, дав нам волю, дав нам силу працювати, щоб ми це використовували. А Він є з нами, ніколи нас не залишає. І буду з вами до кінця віку, я пам'ятаю. Правильно, дуже правильно цитую. Блаженніший Владико, я вам дякую за цю розмову, але маю колосальне прохання. Поблагословіть громадське, поблагословіть наших глядачів, які самовіддано підтримують Україну, підтримують нас, підтримують свої родини, залишаються вірними своїй країні, залишаються вільними людьми. Так, нехай милостивий Господь благословить усіх нас, і тих, що вже бачать Божу правду, і тих, що ще не бачать, щоб всі побачили Божу правду. Про це хочемо молитися і на це просимо Божого благословення, щоб ми всі жили по-Божому, бо ми є остаточно народ, який свою традицію, свою культуру побудував на довірі до Бога. Дай Боже, щоб ми всі, без винятку, втішались тим довір'ям до Господа Бога, пам'ятаючи, що Господь Бог є завжди з нами, і Його благословення буде на нас спочивати. Дякую вам, блаженніший Владико. Христос воскрес! Бо істинно воскрес! Блаженніший Любомир, кардинал Гузар, завітав до студії громадського. Дуже дякую за цю можливість. Дякую вам. І ще раз вас, і всіх слухачів, і глядачів сердечно вітаю. Христос воскрес! Бо істинно воскрес! Алістос Анесті, як кажуть у нас на громадському. Дякую, блаженнішим. По-грецькому у нас відповідають Христос Анесті, Алістос Анесті. А, ну то як ви хочете по-грецьки, ну я... Дякую. Я вже буду таки по-нашому. Дякую, блаженнішим Владико. З Богом. З Богом.